Квартирних грабіжників затримали на Прикарпатті. Їх підозрюють у скоєнні щонайменше десятка крадіжок на території області. Зловмисники потрапляли до квартир, ламаючи замки вхідних дверей. З помешкань викрадали комп'ютери, побутову техніку, золоті та срібні вироби. Також забирали одяг. Починаючи з серпня 2017 року, правоохоронні органи почали поступати повідомлення про скоєння ряду крадіжок з помешкань громадян шляхом злому серцевини. В ході проведення заходів працівниками управління карного розшуку отримана інформація про осіб, які, можливо, можуть бути причетні до скоєння даних злочинів. В ході проведення оперативної розробки встановлена вся група осіб в складі чотирьох жителів Івано-Франківської області та вихідців з Грузії. Затримали ймовірних злодіїв в одному із сіл Тисманицького району в ході проведення оперативних заходів. Зловмисниками виявилися 28-річний івано-франківець, 32-річний мешканець Калуша та 45-річний виходець із Грузії. Двоє із них уже раніше були судимі за подібні злочини. В ході огляду автомобіля вилучено речові докази – це ноутбук, золоті вироби, спиртні напої, викрадені з квартири в місті Коломия. У ході проведення подальших оперативних заходів у місті Калуші затриманий четвертий фігурант, у якого вилучені речові докази, які були викрадені з квартири в місті Надвірна. Дещо пізніше у Калуші правоохоронці затримали ще одного спільника злочинців. Нині всі вони під вартою. Вирішується питання про оголошення їм підозри та обрання міри запобіжного заходу – тримання під вартою. Злодіям загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Оксана Семко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.